Рада вітати тих, хто сьогодні тут. Також привіт всім, хто дивиться нас в онлайні або буде дивитися це служіння в записі. Нехай вас Бог благословить. Місяць квітень у нас в церкві як названий? Хто згадає? Місяць освячення, так. В цьому місяці ми будемо говорити про, ми говоримо про те, як освячувати наші думки, наші слова і наші дії. Коли ми це робимо, ми здобуваємо перемогу в нашому житті. І це робити набагато легше, коли в житті все окей. Але коли все йде не за планом, як здобути перемогу, коли ти її навіть не бачиш? Я хочу поділитися однією історією, яка написана в Біблії. Це історія про складнощі і про дії, які допомогли цим людям наблизити перемогу в своєму житті. Але перед тим, як я поділюся, я знаю, що ми всі знаємо цю історію. І я знаю, що всі знають, як вона закінчилася. Коли я читаю кожного разу історії, я собі постійно нагадую дві речі. Перше – це, щоб заглибитись в емоції людей, які проходять ці складнощі, я кажу собі, що зараз я забуваю про все, що відбувається далі. Я не пам'ятаю, чим все закінчилося. Це допомагає мені переживати цю історію в моменті. І друге, я собі кажу, зараз я забуваю все, що я до цього читала, і все, що я до цього знала про цю історію. Тому я пропоную нам зробити з вами такий експеримент і подивитись на цю історію свіжим поглядом. Отже, це історія про Павла та Силу. Вони зустрічають на своєму шляху одну рабиню. У неї є нечистий дух. І вона заробляє багато грошей цим духом віщунства своїм господарям. Ці господарі мають бізнес на ній. І от одного разу Павло звільняє цю людину. Вона звільняється. І, звичайно, це не подобається господарям, тому що бізнес накрився. І що в ітозі ми можемо очікувати? Вони обурені. Вони йдуть до старших міста і перекручують всю історію. Тобто вони розказують не все, як було насправді. Ці люди без розбору, я думаю, що це історія про великі гроші або про вплив людини, яка засадила Павла та Силу у в'язницю. Так от, Павла та Силу побивають і саджають до в'язниці. Отож, що було далі? Це ми можемо читати в Діях 16:25-26. Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз повідчинялись всі двері, і з усіх поспадали кайдани. Я бачу тут декілька закономірностей, і моя тема називається «З Богом ти зможеш». І перше, про що хочеться говорити, ще раз хочу нагадати, що нам легко читати цю історію, тому що ми знаємо, чим все закінчилось. Але давайте зараз уявимо, що ми знаходимося разом з Павлом та Силою. Які були варіанти у них в цій ситуації? Перший варіант, і він найменш реальний, це те, що їх випустять. Тому що, знову-таки нагадаю, що це історія про гроші і про вплив людей. І коли людина впливова намагається засадити тебе у в'язницю, останнє, про що вона думає, це щоб ти швидко з неї вийшов. Отже, коли вони знаходяться в в'язниці, рішення про те, що вони можуть з неї вийти, це найменш перспективне рішення в їх випадку. Що може далі статися? Один з варіантів, їх можуть продовжити катувати. Їх вже побили, вони вже фізично виснажені, і далі можна бити, щоб досягти відповіді на запитання, які насправді їх не стосуються, щоб знову-таки посадити їх у в'язницю. Ще один варіант – це провести або частину, або решту життя у в'язниці. Це теж не дуже такий, знаєте, радісний варіант, коли ти сидиш там і ти там незаслужена. І останнє – це вбивство. Вбивство, тому що це гроші і тому що це вплив. Коли я читала цю історію, я подумала, а де були свідки? Там було так багато людей, які насправді бачили, що відбулося. В їх серцях, мені здається, що в той момент в їх серця стукав Ісус, тому що коли Ісус робить дива через людей, це вражає. Але де були ці люди? Їх там не було. І ніхто не захотів захистити цих двох людей своїм правдивим свідченням. Чи буває у вашому житті так, що в один момент ви очікуєте підтримки від людини, якою раптом не стає в вашому житті? Вона просто зникає, у неї інші справи. Чи буває у вашому житті так, що найбільш бажаний вихід виявляється найменш перспективним? Це те, на що ти зовсім не можеш розраховувати, хоча це те, чого ти найбільше прагнеш. Чи буває у вас так, що обставини просто вбивають вас зсередини і зовні, коли вони б'ють по різних сферах вашого життя? І чи буває у вас так, коли в якійсь проблемі ти відчуваєш, що ти зараз знаходишся в в'язниці,
Що таке в'язниця? Це місце, де немає виходу. Чи буває у вас так? На що вистачає сил в такій ситуації? Я думаю, що часом ми схильні дуже сильно засмутитись, занепасти духом, ми схильні образитись на Бога. Я думаю, що у кожного в житті був такий момент, коли ти просто не розумієш, що зараз хоче зробити Бог в твоєму житті. Ми можемо бути з ним незгодні, ми можемо часто запитувати, за що це мені, для чого ти це робиш в моєму житті, чому, якщо я служу, якщо я вірний тобі, я проходжу це все в своєму житті. Знаєте, Павло та Сила були в ситуації, коли найбільш бажаний вихід був неможливим. Я переконана, що вони знали про це. Отже, давайте подивимось, що зробили ці люди і як їх рішення вплинули на перемогу, яку вони здобули. Отже, перше, Павло та Сила молились. І я згідна, що це досить банально. Я згідна, що ми всі знаємо, що варто молитись. Але часом в найбільш складних ситуаціях в нашому житті найменше хочеться це робити. Я думала, чому так відбувається? Ми ж всі, типу, віруючі, як каже Данік, читаємо слово, знаємо, як треба робити, але чомусь часом не робимо. І мені прийшла в голову така асоціація. Часом труднощі порівнюють з пустелею в житті. Давайте зараз уявимо пустелю. Мені здається, коли ми уявляємо пустелю, то куди би ми не озирнулись, ні вперед, ні назад, ні праворуч, ні ліворуч, як би ми не стали, вона здається безкраєю. Вона, куди би ти не подивився, ти не бачиш кінця цієї пустелі. І, напевно, коли ти уявляв пустелю і уявляв себе там в ній, то ти був одиноким. Там не було багато людей. Це не місце, де є купа людей, які тебе зрозуміють. І ти не уявляєш пустелю в якомусь мегаполісі, знаєте, посеред мегаполісу, де у тебе є GPS, інтернет, і ти знаєш, яким буде наступний крок. І ти не уявляєш собі пустелю посеред оазису, де, знаєте, всі блага є, пішов, попив води, поїв, знову пішов в пустелю, знову вийшов, і все так легко. Ні, коли ми уявляємо пустелю, вона схожа на труднощі, які ми переживаємо, тому що ми не знаємо, коли це все закінчиться. І це те, що найбільше виснажує наше серце. Але що робили Павло та Сила? Вони, знаючи, що, скоріш за все, це останні години їх життя, я переконана, що вони знали це. Знаючи це, що вони робили? Вони молились. І мене вражає, коли ти занурюєшся в цю історію, це не просто чергова перемога, це складні обставини, в яких рішення будуть впливати на хід, на результат того, що далі станеться. Для мене є прикладом Ісус. Він, проходячи нестерпний біль у Гефсиманії, сказав учням: «Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу». Він останні години свого життя провів, молячись Богу. І це було дуже виснажливо. Він був виснажений емоційно, морально, фізично. І, знаєте, було так багато всього, чого він навчав учнів. І було так багато можливостей щось сказати їм в останні години свого життя. Але чомусь він акцентує увагу саме на цьому. Мені здається, це послання для нас із вами, що коли є труднощі, у нас є вибір. І Бог пропонує нам молитися. Спокуси і випробування неминучі, але молитва допомагає нам не потрапити на гачок ворога, і вона допомагає нам встояти у найбільших спокусах нашого життя. Друге, про що хочеться говорити, це те, що Павло та Сила співом прославляли Бога. І це те, що ще менше хочеться робити, ніж молитися, тоді, коли тобі дуже складно. Тому що просто можна проаналізувати базово себе, коли нам сумно, ми слухаємо які пісні. Сумні, правильно. Коли ми виснажені, ми схильні думати негативно. Коли у нас є якась хвороба, нам дуже складно співати пісні про зцілення. Коли ми зневірені, нам дуже складно співати пісні про віру. І коли ми в проблемі, нам дуже складно співати пісні про перемогу. Я хочу розказати один приклад зі свого життя. Це трапилось протягом останнього місяця. Я теж почала практикувати прославлення і поклоніння в скрутних обставинах. Я пам'ятаю, що коли мені запропонували слово, в моєму житті все було прекрасно. І я прям насолоджувалася тим, що на роботі все класно, в служінні все супер, в житті все топ. І знаєте, я не знала, що це буде навантаження на мою нервову систему, як мінімум. І я погодилась на один проєкт, який треба було зробити в досить короткі терміни, але це великий проєкт. І коли я дізналася, що я буду проповідувати, я зрозуміла, що мені трошки складно робити і те, бо часу обмаль і часу не вистачає на те, щоб закрити ці проекти, бо окрім цього великого проекту є ще просто 100 інших.
Потім протягом декількох днів я посварилась з важливою для себе людиною. І мене це протягом тижня просто максимально виснажувало. Після цього сталася одна ситуація в служінні, на яку я просто не розраховувала. І зазвичай я не схильна до того, щоб якось емоційно переживати, я швидко вирішую якісь речі, бо що треба зробити, подивишся, зрозумієш, що і як робити, робиш все, і не ниєш. А тут я прям тиждень не могла якось адекватно існувати, тому що ця ситуація мене дуже розчарувала. І окрім цього, знаєте, є проповідь, яка як цеглина, знаєте, тобі на голову просто стрес 24/7. Що б ти не робив, ти можеш забувати, ти можеш казати, що все окей. І будь-що ти робиш, ти пам'ятаєш про те, що ти проповідуєш, і про те, що це реально стрес. І знаєте, перше, про що я подумала, що я настільки виснажилась, у мене є право відмовитись від того, щоб проповідувати сьогодні тут. Я подумала, що це реально класний варіант, бо все, цеглина з голови знята, дихати легше. Але, знаєте, я подумала, якщо я сьогодні буду говорити про це слово, як сказав Данік, да, що ми віруючі люди, ми читаємо, виконуємо те, що тут написано. Я подумала, тут написано, що вони прославляли Бога. Що я маю сьогодні зробити, окрім того, що я молюсь? Окей, я буду прославляти Бога. Я почала кожного дня слухати вечір хвали і поклоніння, співати, куди я їду, я слухаю це поклоніння. І знаєте, я з часом, десь через 3 дні, я зрозуміла, що поклоніння і прославлення призупинило негативне рішення в моєму житті. Я хотіла відмовитись від проповіді, але я зрозуміла одну річ. Обставини, які були в моєму житті, вони так чи інакше все одно би вирішились. Це не щось трагічне. Так, це складно, і хоч я розказувала це протягом хвилини, але насправді це тривало 8 місяців, і воно реально виснажувало мене. Я зрозуміла, що ці обставини, вони все одно би вирішились. Але якби я відмовилась від слова, я би не здобула найбільшу перемогу над цими обставинами. Що я хочу тут сказати? Що ти ніколи не знаєш, що буде далі. Прославляй Бога попри обставини, і ти побачиш більше. Я переконана, що якщо ми прославляємо Бога в темряві, ми обов'язково побачимо світанок. Отже, перше – це молитва, друге – це прослава, і третє – це що роблять ці дві речі. Молитва плюс прослава – це віра і перемога. Я хочу ще раз зачитати цей вірш, який ми читали на початку. «Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилися основи в'язниці. Враз повідчинялись всі двері, і з усіх поспадали кайдани». Віра – це щось набагато більше, ніж те, що ми можемо побачити своїми очима. Це щось більше, ніж просто фізичне. І віра – це зусилля. Це завжди складно. Це завжди… Ти не можеш просто сидіти на дивані і покладатись на те, що в твоєму серці буде віра. Ти обов'язково маєш щось для цього робити. Я хочу сказати одну річ. Ти можеш не вірити, але продовжуй молитися. Ти можеш не вірити, але продовжуй славити Бога. Коли ти будеш робити це, ти побачиш набагато більше в своєму житті. Бог допустить перемогу в твоєму житті, тому що в твоєму серці буде віра. І ти це явно відчуєш. Чи віриш ти, що ці 3 речі допомогли Павлу та Силі здобути перемогу? Я переконана, що ця історія мала би бути досить драматичною. І єдине, що врятувало Павла і Силу, це їх вибір. Це те рішення, яке вони прийняли, попри складні обставини. Це не просто чергова історія, це історія про нас із вами, про те, як ми переживаємо труднощі, про те, що у кожного з нас є вибір або відмовитись від цього, або відвернутися від Бога, або продовжити рухатися з ним і отримати цю перемогу. Але я хочу бути з вами чесна. Ти знаєш, що Бог знав, що тобі буде складно. Я думаю, що бувають такі ситуації, коли у тебе не те, що руки опустились, вони просто не були підняті насправді. Я думаю, що такою ситуацією була для всіх нас, окрім того, що ми переживаємо, війна. Коли ти читаєш новини, коли ти аналізуєш, наскільки сильно зміниться твоє життя, і воно зміниться не просто сьогодні на один день, воно зміниться настільки, що ти просто не впізнаєш своє життя. І коли ти розумієш, в якій ти реально халепі, мені здається, руки реально не були підняті, вони були опущені. Така історія є в Біблії. Це історія про чоловіка, який мав сина. І цей син був одержимим. І знаєте, батько зробив так багато спроб, щоб ця дитина могла жити повноцінно.
але у нього нічого не виходило. І він навіть підійшов до учнів, але і учні були безсилими в цій історії. Що було далі? В Марка 9:23-24 написано. Ця людина попросила Ісуса про зцілення. Якщо можеш, допоможи нам, змило серце над нами. А Ісус сказав йому, щодо якщо можеш, то все можливо віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши, зі сльозами вигукнув. Вірю, допоможи моєму невірству. Це так щиро, я знаходжу це місце дуже щирим, тому що визнати, що у тебе немає віри, і попросити допомогу у Ісуса, це дуже сильний вчинок. Тому що мені подобається, що в цій історії Ісус відгукується на спробу. Не на сильну віру, а на спробу. Вірою допоможи моєму невірству. Там було так мало віри. Там було просто діра з невірства. Але Ісус не карав цю людину. Він не засуджував цю людину. Він дав вихід цій людині. Його дитина була зцілена. І я розумію, що ми можемо не перемогти сьогодні, але ми можемо спробувати. Бо коли ми будемо пробувати, Ісус обов'язково нам допоможе. Спробуй молитись попри біль. Спробуй прославляти Бога попри розпач в своєму серці. Це запалить всередині тебе віру, і Бог обов'язково допоможе тобі перемогти. Перемога не завжди дається легко. І дуже часто ми не на рівних з ворогом. У нього завжди є якісь ситуації, в яких ми максимально слабкі, тому ми дійсно на рівні в цьому бої. Ми на рівні допоки Ісус не прийде і не допоможе нам. Я пропоную, щоб сьогодні ми запросили Його в нашу складну ситуацію. Щоб ми запросили Його для того, щоб Він наповнив наше серце вірою і допоміг нам пройти цей складний шлях. Давайте разом прочитаємо останні слова, які тут написані. Можна останній слайд? Давайте разом. Молись, це зберігає тебе від спокус. Прославляй Бога, це змінює твій розум. Ти почнеш вірити і переможеш. З Богом ти зможеш. Давайте зараз закриємо наші очі і помолимось Господу. Дорогий Господь, я дякую тобі за те, що ти тут разом із нами. За те, що ти, Господи, даєш нам можливість приходити перед твоє лице, просити у тебе допомоги, сили. Я прошу, Господи, щоб ти зараз наповнив нас вірою. Щоб ти, Господи, допоміг нам у кожній скрутній ситуації нашого життя. Я прошу тебе, Господи, щоб ти нам дав сили, щоб ми не відвертались від тебе, коли ми чогось не розуміємо. Я прошу, Господи, щоб ти дав сили тим, хто втомився. Щоб ти дав віри тим, хто абсолютно зневірений. Щоб ти, Господи, показав вихід тим, хто, здається, знаходиться у в'язниці. Я знаю, Господи, що ти дуже добрий. І я знаю, Господи, що ти відгукуєшся не тільки на наші результати, а й на наші спроби. Я прошу тебе, допоможи нам зробити спробу і вийти на зустріч тобі. Я прошу, щоб ти благословив і очистив нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо нашого Господа. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.